Кілька черкаських заправок закрили через відсутність на них законних документів. Більшість АГС із однієї мережі нині не працюють. Дозвіл на розміщення об'єктів дав міський виконком ще у квітні цьогоріч. Документи передбачали встановлення малих архітектурних форм. За кілька місяців на виділених землях виросли автозаправочні станції. Напередодні рішенням суду припинили діяльність поточних об'єктів до вирішення усіх документальних питань. Мовляв, АГС не є малими архітектурними формами. Як давно закрита за ці заправки? Два місяці. А ви не знаєте, чому її закрили, не казали? Не знаю, ніхто нічого не казав. Цей проєкт рішення виходив на виконком, можемо підняти документи, мабуть, раз за три. І постійно лобівав його Анатолій Васильович Бондаренко. І мені було на той час дуже цікаво, що він дивився нашу НАД. Він каже, ну це ж поповнення бюджету, все. А як потім вже виявилося, що це були газові заправки.